У парку поруч із Палацом дітей та молоді міський пікнік. У дружній атмосфері та під хорошу музику можна скуштувати вуличної їжі або ж взяти участь у різноманітних майстер-класах, як-от виготовлення еко-свічок із воску. Ось такі пластиночки ми беремо, завертаємо гніт всередину, ось так, і виходить в нас свічечка. І потім ці свічечки дуже класно зараз будемо, пізніше будуть, ну, вечірніти, ми будемо все запалювати і робити таку імпровізацію, фотозону, де будуть багато свічечок горіти, в знак того, що парк БДМ живий і буде жити. Поряд гостей пікніка навчають техніці стрінг-арту. За допомогою цвяшків та нитки учасники майстер-класу створюють оригінальний декор. Такі техніці і робити, і прикраси, і там якісь тексти навіть створювати, якби там в рекламі використовувати. Ну, в основному це такий процес для декорування і заодно для заспокоєння. Для арт-об'єкта там з маленьким принцем виготовляємо зорі такі, якби, які будемо розвішувати на дереві. Усі старання, аби привернути увагу рівнян до долі занедбаного наразі парку. У день проведення пікніку його ініціатори влаштували тут прибирання, а також розставили таблички зі своїм баченням реконструйованого у майбутньому парку. Тут має з'явитися багато екологічних меблів, екологічний дитячий майданчик такого спрямування більш природнього, не яскравий, розфарбований і непрактичний, а безпечний, максимально наближений по кольорах, по тонах до природи. Буде збережена наша факельна вишка і використана під скалолазання. Врятувати парк поблизу Палацу дітей та молоді хочуть вдруге, вигравши у конкурсі проєктів громадського бюджету. Минулого року ініціатори відновлення зеленої зони вже залучили для реалізації ідеї близько мільйона гривень. До цих грошей хочуть додати новий грант, аби одразу профінансувати усі роботи. Наші діти ходять в ПДМ, люблять тут погуляти. Ось. І не дуже приємно, коли тут брудно, розвалене і небезпечно. Тут шикарне місце і дуже шкода, що воно пропадає. За моєї юності я гуляла тут, і причому дуже часто. І я рахую, що так це все має зробитися вже для нашого покоління. Я думаю, що все вийде з зусиллями всіх рівнян. Роман Сврида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».